сидів в цьому кріслі, дивіться, ось що в кріслі, скільки склад. Це все могло бути, ну, на мені, якби. Якось будемо ремонтувати, хоча я не знаю, як у нас нема матеріалів, нічого, я не знаю, чимось зараз будемо щось робити. Ну, тут ось ця сторона пострадала. Ще вікно в кімнаті моєї мами теж. Там їх немає, вони на дачі, слава Богу. Сильный взрыв был, какой-то вроде предпоследний. Я услышала, что стекла посыпались в этом дворе. Вот. А еще у нас окна выходят, там есть такой внутренний дворик. Вот. И второй взрыв во внутреннем дворе тоже посыпались стекла. И, ну, и мы тоже немножко пострадали. Есть у нас разбитые стекла, и рама выпала кухонная. Приехал до бабцы. А тут там полетіло прямо. У нас вікно там вибило, ну вже встало. Це ще добре, що у нас вікна виходять у двір. А тут, бачите, фасад весь розбитий. Ще пощастило, що зайшла ракета, мабуть, у землю. І не було такої сильної ударної хвилі. Але вікна багато де повибивало. Ми гуляємо. Треба жимо свої робити. Справи. Тільки, щоб лапи не поранив. Putin need Ukraine without Ukrainians. And Putin attack Kiev a couple of weeks ago, months ago, couple of months ago, and Kiev was target and still target of Russians.